24 лютого Олександрійська професійна художниця Анна Душина урочисто відкрила свою майстерню з петриківського розпису. На відкриття завітали рідні, друзі, знайомі художниці, а також журналісти. Всього близько 20 людей. Ідея виникла така сама собою, так як я не могла працювати нігде, я в декретному відпусті, але все ж займатися чим я хотіла. І от у мене пристрастие к петриковці. І я вирішила, щоб було і мені удобно, і не ущемляти свою сім'ю, я решила открыть свое как бы дело такое. И идея пришла в то, что я могу, вот я занимаюсь со своим ребенком дома, и мне хотелось бы заниматься с другими людьми, и вот их бы как бы тоже, и детей, и людей как бы научить вот петриковской росписи. На відкритті майстерні Анна розповіла про історію виникнення петриківського розпису, особливості цього мистецтва та відповіла на запитання гостей. Вона влаштувала невеликий майстер-клас з розпису дощечки у петриківському стилі. До уваги глядачів у майстерні було представлено кілька робіт художниці. Це картини та пано з петриківського розпису. В Олександрії багато хто поклонник петриківської розписі. Просто не у всіх є можливість поїхати в ту ж саму Петриковку або хоча б в Дніпропетровську, чтобы купить эти работы. Вот у меня одна женщина, ей дочка подарила с Петриковки тарелку. И она прям загорелась, хочу вот завесить на кухне всю стенку вот такими петриковскими тарелками. И она у меня уже 3 тарелки заказала, я ей нарисовала, она довольная. Также заказ на 8 марта у меня сейчас заказали досточки. Ну, заказывают люди, людям нравится. Много кто желает также наружно расписать там тот же самый либо ларек, либо угол где-то там на доме. То есть спрос есть. Контакти художниці можна знайти на її сторінках у соціальних мережах ВКонтакті, Фейсбук, Однокласники та Інстаграм. Хто желає записатися в групу, набираю від 10 лет і до безконечності, так скажемо. Хто желає, тут дзвоніть, пишіть, записуйтесь, приходите сюди по адресу понедільники, четверг з 3 до 6, я тут буду знаходитися. За словами Анни, у майстерні будуть проводитися не лише платні заняття для дітей та дорослих, але й безкоштовні майстер-класи та виставки. Майстерня з петриківського розпису знаходиться за адресою проспект Соборний, 51.